Вітаю вас, друзі мої! Ми на каналі Сімноцвята. Сьогодні 25 вересня. І іменинник, а вірніше ювіляр сьогодні, ляг Олександр з Малого Раківця. І вітання для нього полинуть далеко за кордон. Вітаю зі святом вас, люблячі свекор та свекруха. Також до привітань приєднується дружина Віта, донечки Інна і Катька, шовгориня Наташа з чоловіком та племіннички. Дорогий наш ювіляр, сьогодні вітає вас уся родина і хочуть побажати вам найголовнішого – жити у міцному здоров'ї і злагоді, мати достаток та щастя у родинному колі, а також завжди бути оточеним справжньою любов'ю та щирими, вірними, добрими, порядними людьми довкола вас. Нехай удача супроводжує на кожному кроці, а Господь оберігає вас та всіх, хто дорогий вашому серці, на многі літа. Нехай усміхається вам щира доля і дарує радість кожний день, кожна хвилиночка життя. Нехай буде щасливою і приємною. Вітання від родини, міцні поцілунки та обійми від найрідніших, а від мене пісня в дарунок. Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. В теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю. Келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш.